Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки. Час там». Я Руслан Петричка. Вітаю вас у студії у Вашингтоні. Топ-дипломати США та Росії Джон Керрі та Сергій Лавров зустрілися у неділю у Римі. Офіційно головною темою зустрічі була ситуація на Близькому Сході. Утім, тон розмови задавало українське питання. Москва розлючена на Вашингтон через перспективу нових санкцій та можливих постачань летального озброєння українській армії. Кремль погрожує контрзаходами. У четвер Конгрес США прийняв законопроект, який передбачає додаткові санкції проти Росії і постачання озброєння Україні. Президент Обама цей документ ще не підписав і може накласти на нього вето. У Білому домі вважають, що нові санкції треба оголошувати синхронно з європейцями. Не лише цей законопроект дратує Москву. У суботу ввечері Сенат США схвалив бюджет країни на наступний рік, який також передбачає суттєву допомогу Україні. США виділять майже 140 мільйонів доларів на економічну допомогу і 120 мільйонів на реформування українських збройних сил. Пентагон отримає 170 мільйонів на програми співпраці з країнами Балтії та Україною. Також до бюджету включено 502 мільйони доларів на програму протидії російській агресії у Євразії. Конфлікт в Україні загрожує стабільності у Європі та безпеці усього світу. Спільну заяву з таким змістом оприлюднили лауреати Нобелівської премії миру, які зібралися на спеціальний саміт у Римі. Серед присутніх – Далай-Лама, Лех Валенса, Михайло Горбачов, Шерін Ебаді та інші. Деякі великі держави вважають, що можуть досягнути своїх цілей застосуванням сили. Якщо така тенденція залишатиметься неконтрольованою, світу загрожує нова, ще більш небезпечна холодна війна або навіть ядерна війна, йдеться у зверненні нобелівських лауреатів. Про інші важливі події цього дня у світі – далі в огляді Наталії Леонової. У ряді міст США цими вихідними пройшли масові протести проти вбивства правоохоронцями неозброєних чорношкірих. Протестувальники вимагають негайного реформування правоохоронної системи. Тисячі демонстрантів у Нью-Йорку вимагали правосуддя за смерть Еріка Гарнера, задушеного при затриманні правоохоронцем. Ми йдемо маршем за тих, хто загинув. Протести також відбулись у Лос-Анджелесі та Бостоні, де кілька десятків активістів були арештовані за порушення правопорядку. В Окленді, штат Каліфорнія, поліція розігнала протестувальників після того, як був здійснений мародерський напад на місцеву продуктову крамницю. Сотні москвичів вийшли на вулиці столиці, виступаючи проти реформи системи охорони здоров'я та освіти. Реформи призведуть до закриття численних лікарень та шкіл, а також втрати робочих місць. Активісти соціалістичного напрямку вимагають повернення до радянської системи охорони здоров'я. В результаті вбивства професії ми маємо підвищення рівня смертності. У нас рівень смертності вищий, ніж за радянські часи. Протести почались ще у середині жовтня, після того, як в інтернеті з'явилася інформація про те, що адміністрація столиці планує закрити до 28 лікарень. Офіційні особи кажуть, ці плани ще обговорюються. Делегати конференції ООН з кліматичних питань, яка тривала два тижні в Перу, досягли домовленості, що стане основою договору з питань клімату, який має бути підписаний наступного року в Парижі. За підсумками зустрічі, до грудня наступного року країни повинні будуть представити плани боротьби з кліматичними змінами для розгляду на саміті у Парижі. Під час конференції відбулись протести. Представники країн на шляху розвитку кажуть, що останні домовленості дозволять багатим країнам уникнути відповідальності за спричинення глобального потепління. В Японії відбулись дострокові загальні парламентські вибори. Екзіт-поли свідчать про те, що лідирує партія чинного прем'єра Сіндзо Абе – ліберально-демократична партія. Аналітики прогнозують, що правляча ЛДП разом зі своїм партнером по коаліції отримає понад 300 з 475 парламентських мандатів. Вибори були ініційовані самим Абе. Перемога дає йому 4 роки на впровадження започаткованих у 2012 році важких економічних реформ. В тому числі зменшення національного боргу та реструктуризацію сільськогосподарського сектора. У
Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час. Тайм». Продовжуємо випуск. Щоб здійснити анонсовані реформи, українському уряду потрібен системний підхід, який базується на наукових розрахунках, а не політичній кон'юнктурі. Про це заявляють в київському офісі американського аналітичного центру Інститут Кеннена і пропонують Україні свою експертизу. Інститут Кеннена уже 30 років вивчає Росію та Україну, фінансуючи програми наукових обмінів. Сьогодні він розширює програму співпраці з Україною. З Києва повідомляє Оксана Лігостова. У київському офісі Фулбрайта гаряча пора. Співбесіду з експертною комісією проходять українські науковці, охочі стажуватися в Сполучених Штатах. Для вчених гуманітаріїв це святе є святих. Ідеальна можливість академічної реалізації, доступ до найбагатших архівів і бібліотек, шанс поспілкуватися з першими величинами західного політикуму. Створений для вивчення СРСР, інститут Кеннена після розпаду Союзу відкрив два представництва на пострадянському просторі. Одне у Москві, друге в Києві. Ще тоді у Кеннена зрозуміли важливість України, каже випускник інституту, нині знаний політолог. Інститут Кеннена подолав таку русоцентричність в підході до вивчення проблем країн колишнього Радянського Союзу. Це було надзвичайно важливо. Ну, якщо говорити про сьогоднішній етап, то я б сказав, що унікальність інституту Кеннена зросла ще більше, тому що в Москві офіс Кеннена змушений був закритися, а в Україні він лишився. Якби не Євромайдан, на інститут Кеннена у Києві теж чекала б доля іноземного агента. Учасники академічних обмінів привозили з Вашингтона досвід, який надто контрастував з пострадянськими практиками, каже інший випускник інституту, відомий філософ і публіцист. Кеннен інститут – це не просто науковий центр, чи не просто дослідницький центр. Це центр, де експерти, науковці спілкуються постійно із державними службовцями і дипломатами. Зненацька ви можете побачити, що політичні рішення важливі, рішення, що стосуються всього населення, всієї країни, ухвалюються на базі розумних порад. Щоб реформи були успішними, українські урядовці мають навчитися слухати аналітиків. На цьому наполягає новий директор київського офісу Кеннена, яка щойно приступила до своїх обов'язків. І сьогодні в ситуації, коли уряд України і нова влада декларують свою відкритість до західного досвіду, коли вони хочуть укріпити свої ешелони, власне, людьми західною освітою, західною перспективою, знаннями мов, власне, нам здається, що інститут Кеннена може представити і допомогти уряду з цією унікальною експертизою, тому що ми аналізуємо Україну і Росію не там сидячи десь у Вашингтоні і читаючи американські ЗМІ. Так, ми знаходимося в країні, ми маємо прямий доступ до академічної спільноти, до наукової спільноти України, до уряду. І, власне, це є така унікальна експертиза, яка допомагає інституту Кеннена в Вашингтоні формулювати свою політику, свої рекомендації до уряду США. Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ. В Україні таки буде американська та європейська зброя. Як повідомили сьогодні в РНБО, Україна підписала контракт з американською компанією Barrett Firearms, що спеціалізується на виробництві великокаліберних снайперських гвинтівок. Раніше було підписано контракти з американською компанією ATN, що виготовляє пристрої нічного бачення та тепловізори, та з французькою промисловою групою Thales Group, що спеціалізується на високотехнологічному військовому обладнанні. Також Міноборони закупить 75 легких бронемашин британського виробництва «Саксон». Агресія Росії та конфлікт на Донбасі спровокували розвиток військових технологій і у самій Україні. Про деякі з таких розробок ми поговоримо сьогодні з гостем студії Валерієм Боровиком, головою правління Альянсу «Нова енергія України». Пане Валерію, вітаю вас сьогодні в нашій студії. Вітаю. Ваша організація перекваліфікувалася з енергозберігаючих технологій на технології, які мають військове призначення. Такий час. Що українські винахідники, розробники можуть сьогодні запропонувати українській армії? По-перше, ми не перекваліфікувались, ми фактично займаємося іще одним проєктом. І цей проєкт потребує дійсно вкладень як і фінансових, так і інтелектуальних. І українські розробники можуть запропонувати свої розробки, які були
принципі, не затребувані в мирний час, тому що системно не розвивалася українська армія, Збройні сили, не закуповувалося обладнання, яке було популярне для використання в оборонній галузі. Фактично, Міноборони не контрактувалося із українськими виробниками. На сьогоднішній день пішов такий бум новітніх технологій, які можуть бути затребувані для оборони, охорони кордонів України, оборони наших громадян. І в цих розробках українці займають одне з найперших місць. Які ці розробки? Що вимагає зараз питання часу? Ну, фактично, у нас немає очей, що відбувається в зоні АТО, я б сказав би, в зоні агресії Росії по відношенню до України. Тому що у нас немає супутника, і Україна потребує супутника, який буде в онлайн-режимі надавати інформацію про переміщення російських підрозділів, терористичних підрозділів, і показувати ту атмосферу, яка там знаходиться. Що стосується більш приземлених таких речей, то це необхідні дрони, це, скажімо так, безпілотники, які можуть бути як квадрокоптерами, так і безпілотниками тактичного призначення, які можуть бути на відстані кілометр-два розвідувальні цілі робити і допомагати в знешкодженні супротивників. Тобто ви кажете, що ваша компанія чи ваше бюро може виготовляти такі безпілотники самостійно? Так, на сьогоднішній день у нас існує лабораторія перспективних космічних двигунів. Вона діє вже більше 5 років. І ми деяких із наших співробітників перекваліфікували в те, щоб вони займалися розробкою тактичних безпілотників швидкої дії. Я не все можу розповідати, але на сьогоднішній день наші розробки можуть стати поруч із розробками ізраїльських, американських компаній. Але вони дешевші в 5 разів. Чи є у вас вже готові якісь моделі? Так, ми відтестували на бойових полігонах їх. І, думаю, в найближчий час, на наступному році, ми зможемо представити до постачання. Що ви робите сьогодні в Америці? Фактично, у мене відбулись зустрічі в Нью-Йорку. Сьогодні, ось буквально перед програмою, я зустрічався в Вашингтоні. Завтра ще декілька зустрічей, і післязавтра, в тому числі, з високопосадовцями, якщо нам підтвердять зустрічі, для того, щоб переконати американську адміністрацію в тому, що якщо зараз американці не можуть постачати нам озброєння, військову техніку, летальне озброєння, то щоб вони допомогли нам розвинути ці речі в Україні, як це було колись в Ізраїлі, коли Ізраїль починав обороняти свою країну. І тому ми хочемо здобути підтримку, не тільки фінансову, а й інтелектуальну підтримку з боку американських компаній, з боку інвесторів, з боку уряду, щоб вони могли там, де вони не постачають зараз зброю, наприклад, Молдова, Грузія, Азербайджан, Казахстан, Литва, Латвія, Естонія, Польща навіть, щоб там можна було дешевше захистити цю країну з дешевшим вкладенням, з подібним озброєнням, але те, яке на сьогоднішній день не постачається з боку Сполучених Штатів. Тобто це був би партнерський підхід. Не можете зараз ви зробити це. Зробіть, допоможіть, щоб ми зробили це самі. Чи є у вас реальна співпраця з українським міністерством оборони? Так, ви знаєте, в мене досить позитивні є відгуки. Наприклад, про департамент закупок Міністерства оборони, хоч багато там в пресі пишуть, що невірно там діє Міноборони, там корупційні скандали і так далі. І в мене досвід тільки 3 місяці співпраці, але я бачу, наскільки працюють люди, наскільки вони зацікавлені в тому, щоб надати речі, ті, що необхідні нашим воякам, які воюють на сьогоднішній день на передовій за незалежність країни. І оті перевірки, які зараз робить, там, наприклад, і прокуратура, і так далі, мені здається, вони не на часі. Потрібно зараз забезпечити діяльність наших збройних сил в зоні конфлікту. Дуже дякую, що ви знайшли сьогодні нас час для студії і бажаю вам успіхів на переговорах з американцями. Дякую. А я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був Валерій Боровик, голова правління Альянсу «Нова енергія України». І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре.